Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Результати наших земляків на чемпіонаті світу з біатлону у австрійському Хохфільцені. Провідних легкоатлетів області на змаганнях розіграшу Кубка України в Києві і представників Сумщини на юніорському чемпіонаті України з легкої атлетики в Сумах. Позиції наших боксерів-земляків у оновленому рейтингу WBA. Поєдинки баскетболістів СумДУ з дублерами Кременя в першості України у вищій лізі і припинення футзалістами СумДУ боротьби за Кубок України. Ось про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спортрев'ю». На чемпіонаті світу з біатлону у австрійському Хохфільцені українці поки що без нагород. У змішаній естафеті студентка Державного університету Юлія Джима разом з тернопільчанкою Оленою Підручною, Сергієм Семеновим і Дмитром Підручним показала п'ятий результат. У спринті перемогу святкувала чешка Габріела Коукалова, уродженка Сум Анастасія Меркушина з бездоганною стрільбою 10-та, Джима з двома промахами 22-га, а от Валентина Семеренко лише 80-та. Зрозуміло, що персьют вона не бігла, а Меркушина зі 100% влучністю піднялася на 8-й рядок підсумкового протоколу, вигравши у Джима, яка схибила 4 рази, 15 позицій. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина, яка зараз виступає за Київську область, впродовж минулого тижня взяла участь у 3 змаганнях у Франції. І якщо 6 лютого у Вальдереї вона у бігові на 60 метрів з бар'єрами показала 4-й результат 8-10, за 3 дні у Обонні святкувала перемогу, пробігши дистанцію за 8-08, то 12 лютого на міжнародному турнірі у Мецці стала 2-ю з кращим результатом сезону 8-02, відставши від бельгійки Анни Загре на 0,04 секунди. Ще одна сумчанка Вікторія Кащеєва-П'ятаченко, яка виступає за Донецьку область, у польському Торуні на етапі світової серії IAAF World Indoor Tour кількох тисячних секунди не дотягла до фіналу у бігові на 60 метрів, показавши однаковий з полькою Камілою Циба результат 7,43. Він 0,01 секунди поступається нормативу для участі в чемпіонаті Європи у Білграді. Тим часом троє наших чоловіків-легкоатлетів змагалися в столичному манежі школи вищої спортивної майстерності у розіграші Кубка України. Чинний зимовий чемпіон республіки у бігові на 60 метрів Володимир Супрун показав 2-й результат у короткому спринті 6,5 за ручним секундоміром, програвши киянину Сергію Смелику лічені сантиметри. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів Віталій Бутрим відзначився перемогою на цій же дистанції 49,19, що для київського манежу зі значно крутішими, аніж у Сумах, віражами доволі пристойний результат. У черкащанина Дениса Нечіпоренка він виграв 0,41 секунди. Четвертим у бігові на 1500 метрів фінішував студент Інституту фізкультури педуніверситету Костянтин Ожийов 4,07,4 за ручним хронометром. Від переможця кубкових змагань житомирянина Станіслава Маслова він відстав більш ніж на 20 секунд, а до бронзової нагороди вихованець заслуженого тренера України Володимира Яценка не добіг менше 2 секунд. Минулого тижня відбулися змагання легкоатлетів за програмою 15-ї обласної універсіади, де у більшості номерів програми перемогу святкували студенти Держуніверситету. Так Володимир Супрун виграв короткий спринт 6,80 на 0,05, випередивши запоріжанина Кравцова і переміг на 200-метрівці 21,70, вигравши 0,22 у Віталія Бутрима. Останній у бігові на 400 метрів святкував перемогу з результатом 47,20, лічені 0,03 секунди, вигравши у Євгена Гуцула. Обидва виконали норматив для участі в зимовому чемпіонаті Європи, який, нагадаю, на початку березня прийматиме сербський Белград. Гуцул наступного дня відзначився перемогою на 800 метрівці, показавши результат 1,54,34 секунди і більш ніж на 1,5 секунди випередивши срібного призера студента Інституту фізкультури Костянтина Ожийова. Останній не прогавив свого шансу святкувати перемогу у бігові на 1500 метрів 4:05,47 секунди, залишивши позаду на 5,5 секунд політехніка Олександра Лисенка. Артем Казбан виявився найшвидшим у бігові на 3000 метрів 8:53,18. Гідну конкуренцію члену національної збірної України склав один з провідних марафонців республіки молодіжного віку Віталій Івах з Інституту фізкультури педуніверситету 8:54,28 секунди. У секторі для штовхання ядра поза конкуренцією був рекордсмен Сумщини Ігор Мусієнко, який виграв змагання однією результативною спробою на 18 метрів 4 сантиметри.
У бігові на 400 метрів серед жінок охтирчанка Євгенія Мучарова порадувала вельми пристойним результатом 57,63 секунди, майже на секунду випередивши свою подругу по команді СумДУ Марію Миколенко, у якої 58,53. А у спортивній ходьбі на 3000 метрів серед жінок відзначив рекордсменку України на дистанції 50 кілометрів серед молоді Ксенію Радько з Інституту фізкультури, переможний результат якої 13 хвилин 38,15 секунди. І от гаряча інформація про результати наших земляків на міжнародних змаганнях легкоатлетів Чех Індор Гала, які 14 лютого приймала Острава. Нарешті прорвала Анну Платіцину, яка святкувала перемогу з повторенням особистого рекорду у бігові на 60 з бар'єрами 7,99, показаним рівно 2 роки тому у польському Лодзі. А Вікторія Кащеєва-П'ятаченко хоч і лишилася без нагороди, показавши 6-й результат у короткому спринті на 60 метрів 7,37, втім виконала норматив для участі в чемпіонаті Європи Білграді. Кілька нагород здобули представники Сумщини першого дня юніорського чемпіонату України з легкої атлетики. У спортивній ходьбі на 3000 метрів вихованка тренерського подружжя кривохижів Ксенія Білова з перших метрів дистанції суперничала з екс-сумчанкою Іриною Чернухою, яка другий сезон виступає за Хмельниччину. Майже 2,5 кілометри вони крокували поруч, але за 600 метрів до фінішу Білова зробила потужне прискорення, відповіді на яке від Чернухи так і не дочекалася. Тим більше, що втрачаючи з лідером контакт, остання одержала від суддів зі стилю попередження. На фініші сумчанка перша з особистим досягненням 14 хвилин 15,57 секунди, випередивши Чорнуху на 6 з гаком секунд. Четвертою фінішу досягла ще одна сумчанка Аліна Ткач 14,57,52. У фіналі короткого спринту серед юніорок Вікторія Луніка, вона на другій доріжці, 0,01 не дотягла до бронзової нагороди, втім показала лише 6-й результат – 7,96. А перемогу святкувала харків'янка Єва Подгородецька – 7,60 секунди. Що ж до юніорів, то сумчанин Андрій Волинець, який у фіналі стартував по першій доріжці, спромігся на 0,03 секунди покращити свій результат у попередньому забігові, показавши 7,19. А перемогу, розмінявши 7 секунд, святкував запоріжанин Ян Коняші. Охтирчанка Євгенія Мучарова була єдиною представницею Сумщини у фіналі 400-метрівки, потрапивши до нього з другим результатом 58,18 секунди. Лідер після першого кола змагань Іванна Аврамчук з Київщини з перших метрів вирішального забігу запропонувала суперницям темп, який жодна з них, принаймні на перших 300 метрах дистанції, витримати не змогла. Втім, на фініші її помітно притиснули Мучарова і львів'янка Мар'яна Шостак, і саме у такій послідовності вони і зазначені у підсумковому протоколі. 56-67, 57-26 – це особистий рекорд Євгенії, яка на 22 сотих випередила львів'янку. Бронзовий призер минулорічного зимового юніорського чемпіонату України Ярослав Демченко і Антон Сліщенко, вони на 5-й і 4-й доріжках, пробилися до фіналу юніорської 400-метрівки. І якщо Сліщенко фаворитом не вважався, то вихованець Євгена Бондаренка, який ще рік виступатиме серед юнаків старшого віку, був одним з головних претендентів на перемогу, очоливши фінальний забіг після перших 200 метрів. Інтрига у боротьбі Демченка з чернівчанином Олегом Миронцем, який, до речі, на 2 роки старший за сумчанина, зберігалася до останніх 30 метрів дистанції, і до перемоги Ярослав не дотерпів лічених 12 сотих секунди. Втім, до срібла юніорського чемпіонату талановитий юнак додав вельми пристойний юнацький рекорд Сумщини – 49,61 сота. Віце-чемпіон світу 2015 року зі стрибків з жердиною шосткинець Владислав Малихін, який виступає за Київщину, однією результативною спробою, третьою на висоті 5 метрів 20 сантиметрів, виграв чемпіонську нагороду, випередивши найближчого з конкурентів на 40 сантиметрів. Усі 3 спроби на висоті 5.40 успіхом не увінчалися, втім за кілька днів на дорослому чемпіонаті України Малихін спробує довести, що він здатен на більше.
Українська жіноча збірна з хокею на траві завершила свої виступи у іспанській Валенсії у другому раунді світової ліги. Нагадаю, у груповому турнірі команда Світлани Макаєвої, яка до цього не мала ігрової практики на полі просто неба, поступилася команді Польщі 2-3. Після обміну голами з командою Гани поступилася африканкам у серії пенальті 1-2 і виграла у шотландок 2-1. З третього місця у групі українки пробилися до чвертьфіналу, де з мінімальним рахунком перемогли чеську збірну, а у напівфіналі поступилися полькам 0-3 і програли бронзовий фінал шотландкам 0-1, посівши у підсумку четверте місце і не пробившись до третього раунду. Двоє наших земляків, які виступають на професійному боксерському ринзі, підвищили свої позиції у оновленому рейтингу WBA. Шосткінець Іван Редкач, який наприкінці січня нокаутував американця Демона Брока, на сьогодні третій у легкій вазі після росіянина Петра Петрова і індонезійця Дауда Йордана. Бронзовий призер лондонських олімпійських ігор Тарас Шелестюк, він змагається у напівсередній вазі, зробив менш помітний, але все ж таки крок вгору з 12-го на 11-те місце. У двох матчах 12-го туру першості України з баскетболу у вищій лізі, які відбулися в Сумах минулого вікенду, жереб звів на паркеті двох аутсайдерів турнірної таблиці групи 1 дивізіону Б, команду Сумдеу і Кременчуцького Кременя-2. Нагадаю, у першому колі першості суперники у двох виїзних для сумчан матчах поділили турнірні очки. Перемога сумчан 90-63 і успіх господарів 85-60. П'ятничний матч активніше почали гості, вигравши першу чверть 18-16, продовживши нарощувати свою перевагу у другій 20-17 і третій 10 хвилинках 25-18. Зауважу, що 30 очок своїй команді приніс ветеран Кременя Максим Балашов, знайомий сумським шанувальникам ще по зустрічах з Сумихімпроном. Забезпечивши собі комфортну відстань від політехніків, дублери Кременя помітно розслабилися, віддавши команді Ярослава Ковальова четвертий період 11-17, втім у підсумку перемога дісталася гостям 74-68. На відміну від першого, у другому поєдинку сумчани з перших же секунд увімкнули максимальну потужність, вигравши усі чотири чверті 18-8, 21-16, 26-24 і 26-16. Балашов, як і напередодні, був найпомітнішим на майданчику з 40 очками, але загалом його команда набрала лише 64 очки, тоді як політехніки записали до активу 91. Тож після дербі аутсайдерів обидві команди зберегли свій статус-кво в турнірній таблиці групи 1 дивізіону Б вищої ліги. Баскетболісти Сумдеу з 23 очками на шостому місці, за додатковими показниками випереджаючи Кременя-2. 17-18 лютого сумчани зіграють два домашні матчі проти третьої на сьогоднішній день команди групи 1 дивізіону Б Маріуполя. Обласне управління молоді і спорту Федерації волейболу Сумщини, відділення НОК України і Державний університет проведенням волейбольного турніру вшанували пам'ять багаторічного керівника кафедри фізичного виховання СумДУ, кандидата педагогічних наук, тренера жіночої університетської волейбольної команди, арбітра національної категорії Анатолія Шепелєва, який пішов з життя 26 січня 2016 року. Після попередніх матчів квартету жіночих команд на паркет спорткомплексу «Сумдеу» у товариському матчі вийшли викладачі університету, разом з якими грав на майданчику і Анатолій Єгорович, і ветерани Глухівського клубу імені Григорія Риви. Останні доклали максимум зусиль, аби з'ясування стосунків тривало більше двох партій, але потенціалу глухівчан виявилося замало. Перша партія 25-20 на користь політехніків, у другій інтрига зберігалася до рахунку 17-17, після чого викладачі СумДУ дотиснули своїх суперників, святкувавши другу локальну перемогу 25-21. Що ж до жінок, які і розігрували почесний трофей, то у напівфіналах випускниці СумДУ у трьох сетах приборкали Глухівського Велетня, а команда заслуженого тренера України Валерія Самодая, сформована з учениць Машколеджу і студенток Держуніверситету, у двох партіях переграла ще одну глухівську команду волейбольного клубу імені Григорія Риви. Остання у матчі за третє місце після обміну перемогами у двох перших партіях з рахунком 17-15 у третьому вирішальному сеті дотиснула своїх землячок. Фінал, хоча і тривав дві партії, виявився доволі цікавим і безкомпромісним. Випускниці, поступаючись студенткам по ходу першого мікроматчу, помітно додали у кінцівці, однак до перемоги не дотягли 22-25. У вирішальній партії рівна боротьба до рахунку 16-16,
після чого Самада і компанія зробили помітний ривок, і друга локальна перемога була ще більш вагомою – 25-20. Футзальна команда Сумського державного університету 8 лютого зіграла повторний домашній матч 1/8 фіналу розіграшу Кубка України проти рівненського «Кардинала», якому на виїзді, нагадаю, поступилося 1-4. Матч сумчани виграли 2-1, втім цього виявилося недостатньо, аби продовжити боротьбу за почесний трофей. За сумою двох матчів далі кубковою стежкою крокує «Кардинал». В чемпіонаті Асоціації розвитку мініфутболу Сумщини перерва обумовлена низкою змагань легкоатлетів і зняттям паркету в легкоатлетичному манежі. Втім, один матч команди Суперліги встигли зіграти 8 лютого. Юніори СумДУ дербі аутсайдерів з мінімальним рахунком здолали спротив грози авторитетів Олімпіка Компсервіса. Турнірна таблиця суттєвих змін не зазнала, хіба що поближче до комп'ютерників наблизилося Суми Обленерго, якого тепер на 2 очки випереджають юніори Державного університету. Нагадаю, наступний тур багато в чому вирішальний, принаймні для пари лідерів, які мають зустрітися у очному протистоянні. Не менш цікавим і безкомпромісним буде студентське дербі Сумихімпрома СДПУ і СумДУ. А Суми Обленерго докладе максимум зусиль, аби вдруге поспіль, після невдачі у матчі попереднього туру з Сумихімпромом СДПУ, запропонувати Лекс ВСК ковтнути гірку пігулку поразки. Команди вищої ліги минулого вікенду відпочивали. От дюжини претендентів на чемпіонство з першого футзального дивізіону скубла чуби один одному, з'ясовуючи, а хто ж кращий на паркеті спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситету. Цікавими були насамперед матчі за участю лідерів першого дивізіону. Так, «Спартак» зустрічався з «Олімпіком Юнітас», який до звітного поєдинку перебував у безпосередній близькості від нього. Перший тайм команди провели без особливих небезпечних моментів для взяття воріт, однак під завісу першої половини зустрічі «Олімпік Юнітас», розплутавши своєрідний гордіїв вузол проблем, спромігся на гол у роздягальню спартаківцям, який оформив Артем Соломко. На 36-й хвилині «Спартак» змушений був вдруге починати з центру після стрімкої атаки «Олімпіка Юнітас» і холоднокровних дій на п'ятачку перед воротами Олександра Петровського. Не поспішив, витримав паузу і скуштував умовний твікс 2-0 – це вже завдання з категорії доволі складних. Лише під завісу матчу «Спартак», схоже на те, оговтався голом Віктора Василеги на 49-й хвилині, скоротивши різницю у рахунку. Втім, одразу ж одержав валентиночку від Олександра Мірошника, яка остаточно поховала надії червоно-білих на успіх у цьому поєдинку. Під сирену «Спартак» забив таки вдруге, граючи 5 польовими, але підсумкова перемога за «Олімпіком Юнітас» – 3-2. А от вам і матч одноосібного лідера першої ліги чемпіонату АРМФС «Гранума», потенціал якого у боротьбі за чемпіонство волею долі взявся перевіряти недригалівський «Олімпік ВПУ». Саме останній і відкрив рахунок у матчі швидкий гол на 3-й хвилині вдався Ігорю Тимченку, який додав переможного драйву до настрою своєї команди. Відповідь «Гранума» була масштабною і подіяла на недригалівців, мов холодний душ. На 12-й Віталій Сітало встановив паритет, після чого свої прізвища до голодорського розділу протоколу матчу вже до перерви писали Руслан Окопний і Павло Роман. А у другій половині матчу «Олімпік ВПУ» пропустив ще двічі. На 27-й дубль оформив Сітало, а на 35-й його прикладу послідував Роман 5-1. Фактично, гру на користь «Гранума» було зроблено. До фінальної сирени у складі лідера першої ліги відзначився Олександр Смолинський, а за недригалівців забили Сергій Строколіс і Владислав Курило. Тож, з подвійною перевагою у кількості забитих м'ячів 6-3, «Гранум» після 13-го туру не зупинив своєї переможної ходи. У інших матчах 13-го туру цього уікенду КПР переграв 3-0 «Бонвояж», Деметра Агрос забила «Олімпіко СумДУ» удвічі більше, ніж пропустила від нього 6-3, «Глобал» не пожалів «Патріота» 5-0, «Сучасник» скривдив «Альянса» 6-2, а у матчі 14-го туру «Бонвояж» вдруге зіпсував настрій «Спартаку» 6-5. Тріо лідерів, здобувши перемоги, вже на певній відстані від недавнього лідера «Спартака», якого загальмували 2 незаплановані поразки.
Один з його кривдників Олімпік Юнітас вже притул наблизився до біло-червоних, а там недалеко і сучасних з недригалівцями. Тур 14-й, як на мене, не містить інтриги, бо лідери зустрінуться з командами з нижньої частини турнірної таблиці. Хоча, нагадайте тому ж Спартаку про дві останні поразки від середняків і аутсайдерів, і він побажає такої ж футзальної долі тим командам, які вищі за нього у турнірній таблиці. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину лютого 2017 року. Нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спортв'ю» ви можете подивитись і не раз на сайті ATV Sumy.ua. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!